добровольно на збори. На 10 днів. На 10 днів. Ці 10 днів вони пройшли. Нас не випускають відсюди. Говорять, що ви остаєтесь служити далі. На основі якогось приказу. Какого ніхто не показав. Який є секретним. Да. І виходить, що є у людей зараз бумажки, у мене просто це і немає, я лишив її вдома, де в воєнкоматі чітко було написано з 11 по 21 число. І зараз, виходить, йдуть якісь незрозумілі накази, незрозумілі секретні директиви і так далі. Воєнного стану в країні немає. І зараз нам, виходить, розказують, що ми повинні тут 45 днів знаходитись. На питання, що робити підприємцям, що робити з роботами, зарплатами і так далі, кредитами. Нам говорять, да. Кредитами, то есть, кредитів, що взагалі нічого ніхто не говорить, ніхто країна розбереться. Тобто, а ми знаємо, як розбирається наша країна. Ми за 10 днів, слава Богу, заробили. Тут нам вчора сказали, аж 107 гривень, здається, да? Ні, 73 гривні. Чи 73 гривні заробили. Тобто, ну, да. Вопрос взагалі не в грошах. Тобто, ми готові їх, я не знаю, на дитячі будинки пожертвувати, на ще щось. Але нас з самого початку дезінформували і просто, ну, я вибачаюсь, надурили. Просто зіграли на тому, що люди зібралися, які в воєнкоматі, вдарили на патріотизм. Хто не хотів скандалити просто, сказали, що підпишіть. Порахували, в принципі, за 10 днів майже нічого не зміниться. Підписали, тобто, в принципі, тут зібралися совісні люди, яких просто надурили ще з початку воєнкомату. І зараз просто нас не випускають і хочуть нами доукомплектувати, прикрити свої спини, вище командування. Вони кажуть, що якщо ви зараз покинете частину, розположення часу, ви являтися будете дезертирами. На якому основанні? Хто хоче підписати, хто не хоче. 10 днів пройшло, ми відслужили, то есть віддали долг родині в очередний раз. Могли би сказати так, що, допустим, хто хоче остатися, хто хоче остатися, пожалуйста, оставайтесь, продовжуйте службу. Люди вийшли, то есть хто може, хто там має чіткий бажання або закритий тил, то есть можуть собі це дозволити, вони лишаються. Ті, хто не можуть, нас нічого не спрашують. Тобто на питання, що робити потім через 45 днів і до кого йти по гроші, наприклад, там, у кого там 2, в кого 10, в кого 20 тисяч буде боргу. Кажуть, да, по кредитах, по комунальних, по податках, кажуть, що закон розбирається. Ми знаємо, як він розбирається, просто нам ніхто нічого не поверне. За 10 днів щось навчили вас? Звісно. Ні, ну в основному, да. Все нормально, всьому обучили, все нормально, в порядку, да. То есть учеба была? Да, была, да, учеба, да, да, конечно. Стреляли. Стрельба, вождение тактика было. Тактика. То есть, в принципе, кто захотел, ты еще чему-то новому научился, кто, в принципе, знал, сгадал, то есть, ну, до командования батальону, в частности, тих, хто знаходиться тут на об'єкті, у нас немає жодних, да, жодних претензій немає, вони молодці. Да, є претензії до воєнкомата, який дезінформував вчора людей теж. Вони приїхали на 10 днів, нова партія, їм тут сказали, що вони вже на 45. Тобто це перше воєнкомат і вище командування, яке, ну, не розуміє. Тут навіть наші командири теж, ну, чітко не розуміють всієї картини, тому що їм ніхто, ну, звісно, не доповідає. Всі на нервах, всі не розуміють, що тут відбувається. Готують нормально, то есть перших днів було, була допомога людей від сусідніх сіл, там Дрозди, Мазепинці, Велика Половецька, то есть продовольство розвозиться по інших частях, бо йшла вже така дезінформація, що там розкрадають, нічого подібного не було, то есть все уїжджає на всьому, на п'яту площадку, то есть все нормально. По внутрішніх проблемах ми тут розбираємося, то есть це там бані і так далі, це в принципі не суттєво, на даний момент це не суттєво, так. Все, вас відучили, ви собі тепер можете нести. Нам нас ніхто не пускає. Ми прийняли закон номер 59. Посоветувалися і все. Комбриг придумав такий наказ, що ми всі залишаємося в частині. 60% хочуть повернутися до своїх сімей. Вони хіба не розуміють, що завтра з цим же людям потрібно видавати зброю з боєприпасами у руки? Вони не розуміють, що може трапитися. Мабуть, ні. Зачем нас дурити? І вони думають, ми поїдемо другий раз за цей воювати, якщо нам все брешуть. Сьогодні був діалог, приїжджав підполковник. Він сказав, хлопці, хто хоче, виходить, хто не хоче, не виходить. Потім через годину він приїжджає і каже, всі ви залишаєтесь, ви так рішили. У нас у розвідроті є дуже добрий юрист. Він йому об'ясняв, на якій підставі все. Він навіть не міг відповісти. На питання він не міг відповісти. На одне питання не відповів. Ми не можемо показати, бо це секретний наказ.
піднімали це питання, ну, залазили в когось інтернет, зв'язок дуже поганий, ну, заходили на офіціальний сайт Міністерства Збройних Сил України. Немає, немає. Приїхали теж там теж на збори люди, і він їм теж в лице говорить, що ви не на збори приїхали, а на укомплектацію частини. Хоча в воєнкоматі казали, навчальні збори не більше 10 днів. Якщо все не має нічого серйозного, то ми вертаємося додому і займаємося своїми ділами, роботою, сім'єю. Так і сказав, мене й питали, чи хочете ні. Мені сообщили, я кажу, да, я на 10 днів можу поїхати, я приїхав сюди, я відбувся 10 днів, підготувався. А тепер, кажуть, час 45 днів, ми вже куди зачислені, і ми вже скажемо, може через 5 днів скажуть, що ми тут на год. І ми не знаємо, на інформації нас немає. Завезли на цьому площадку, уділи форму і сказали на 45 днів. Воєнкомати брешуть теж. Воєнкому військомат, Обуховський військомат дзвонили воєнкому. Він каже, що вас дурять в частині. В частині кажуть, що вас дурили в воєнкоматі. І хто із них кого дурив, так і не розуміли. З одного боку, всі готові йти захищати країну, а з другого, всі хочуть, щоб ці гарантії особистої безпеки, які є у кожного громадянина згідно Конституції, про захист сімей і так далі, щоб все це було дотримано. І насамперед заробітні плати. Військовий – це професія. На сьогоднішній день є тисячі людей, які не при роботі, які готові виконувати свої службові обов'язки, прийти, зайти в казарми, взяти зброю і займатися своїми справами. Питання не дітей забрати кудись на полігон і щось постріляти, і погратися в ці війни, і перечислити їм якісь гроші за той час, який вони там будуть перебувати. Це дуже добре, але ці кошти вони повинні дати професіоналам. Зараз є професіонали, які ждуть моменту, коли їх долучать до військової справи, до якої вони готові. Я знав, куди я йду, я прекрасно це розумів. Я розумів, що це затягнеться довше, ніж 10 днів. Але тут же ж є люди, які розраховували на 10 днів, але ніхто ж не дає інформації. Він приходить і говорить, є такий-то приказ, покажіть, а у вас є доступ. І все. Все, ніхто, тут же ж основна проблема ні в чому, ні в тому, що хтось там не хоче захищати родину чи землю свою. Всі хочуть, всі це прекрасно розуміють. Но нет інформації. Вот это больше всего, її просто нет. Інформаційна блокада. Вот самая настоящая. І люди просто вот из-за этого теряются. Вчора я в 9 утра приїхав в воєнкомат, визвали. Перед этим я їхав домой. Тоже визвали. Говорят, на следующий день 9 утра должен в воєнкомат. Приїжджаю я. Ничего не объясняю. Военный билет забирают, через час садовлят в автобус и сюда отвозят. Это правильно? Конечно. Неправильно, конечно. Ну, жена говорит, куда? Я говорю, сам не знаю куда. Это я считаю, нельзя. Это неправильно вообще. Да.